Знайомтеся, Юлія Давидова – працівниця лісового господарства в Закарпатській області, яка обрехала британську неурядову організацію EarthLight. Мова йде про звинувачення організації EarthSight в експорті лісу лісівниками держпідприємств. Наші дані говорять про те, що сотні державних компаній беруть участь в систематичному свідомому порушенні широкого кола правил під час заготівлі лісу. І немає нічого більш згубного, ніж незаконна санітарна рубка. Подібні звинувачення для лісівників не дивина. Вони були й раніше, але так активно бруду лється за останні 2 місяці. Василь Кий пояснює, звинувачення в експорті неправдиві. Каже, обласне управління лісомисливського господарства суворо дотримується мораторію. Звідки такі дані – невідомо, адже до них ніхто із запитами за інформацією не звертався. Єдині дрова, які насправді експортують – це пиломатеріали та колоті, а також частково однометрові. Мукачівське лісове господарство на 1.8.18 року експортували 200 кубометрів заготовок пиломатеріалів. З них пиломатеріал обрізний 18 кубометрів. Переробкою цієї деревини займаються 8 підприємств, а експортують лише 2. То деревина від наших рубок, як від головного користування, так від рубок, пов'язаних з веденням лісового господарства. Ну це дуже незначний відсоток. Що британська неурядова організація навела неправдиві дані, підтвердили і в НАБУ. Згідно з положеннями закону реєстрації, в ЄРДР підлягають не будь-які заяви чи повідомлення, а лише ті з них, які містять достатні відомості про кримінальне правопорушення. На сьогоднішній день достатні дані, які свідчать про ознаки кримінальних правопорушень у діях будь-яких службових осіб, відсутні. Як кажуть в обласному лісомисливському господарстві, причиною таких активних звинувачень може бути захист відомства Тячівського держлісгоспу. А один із активних обвинувачів може мати і особистісні причини дискредитування лісівників. Цей підключився заступник директора Мукачівського держлісгоспу, який раніше також на нього були відкриті кримінальні справи, коли він був директором Тячівського агролісу. І ці нападки почались якраз з Тячівського держлісгоспу, який є сумлінним платником податків, який після створення Тячівського держлісгоспу Наталія Іванівна Катерняк підняла, і він є в трійці тячівських держлісгоспів, які є лідерами по сплаті податків і наповнює бюджету. Викривачі лісової продукції не беруть до уваги інший факт. За 2015-2017 роки обсяг експорту деревного вугілля за кодом 4402 виріс з 121 тисячі тонн вартістю 34 мільйони доларів до 174 тисяч тонн вартістю 59 мільйонів. Ці звинувачення вже розкритикували екологи. Останнім часом ми стали свідками не так фахового обговорення екологічних проблем, як подекуди огульного критиканства. Критиканство без об'єктивності, без аналізу та пропозицій вирішення проблеми. І тепер перед професіоналами постала проблема не лише у проштовхуванні ідей, але й в боротьбі з псевдоактивізмом, який однозначно шкодить здоровому екологічному руху і захисту екології загалом. Проте закидами в бік діяльності лісівників не обійшлося. Вже особисті образи посипалися у бік прес-служби Юлії Давидової. Він погрожував, що мене треба знищити, мене треба звільнити з посади. А питання зрубаних дубів, яких теж не оминула гірка участь в конфлікті, і про які не говорили тільки ліниві, зрубали не на території лісництва. Уже встановлено, Держгеокадастр оприлюднив документи і журналісти, що це землі запасу, що це не є територією Тячівського держлісгоспу і не відноситься до підпорядкування Закарпатського обласного управління лісово-мисливського господарства. На захист діяльності Закарпатського лісомисливського господарства став і народний депутат України Валерій Лунченко. Сьогодні лісова галузь у топі найбільш актуальних тем і єдина галузь, яка наповнює бюджети. Адже сплачує рентну плату за спеціальне використання лісових ресурсів місцеві бюджети, податки на прибуток, податки на доходи фізичних осіб та всі інші податки та збори на суми в сотні мільйонів гривень. Ліс – єдиний відновлюваний ресурс на Закарпатті і галузь стабільно працює, забезпечуючи високі зарплати та робочі місця. Однак систему хочуть розвалити і дехто переходить усі дозволені моральні та етичні рамки. Зайшовши у Фейсбук, побачив, що прес-служба Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства почали бомбити громадяни, які у час війни прикриваються маскою активістів у прямому сенсі. Насправді ж всі знають, що вони шахраї. Залишати такі звинувачення без уваги у відомстві не збираються. Щоб притягнути винних до відповідальності, юристи вже готують позовні заяви до правоохоронців. За статтею 345 – перешкоджання діяльності журналіста. В цьому випадку – прес-секретаря відомства. Приховуючи
останні події в соціальних мережах, погрози до прес-секретаря. Ми розглядаємо це як тиск на незалежну журналістську діяльність. На даний момент нам готується звернення до правоохоронних органів для того, щоб вони дали оцінку діяльності конкретних осіб, які погрожують журналісту, і відповідно вживали вже певних заходів. Як правоохоронні органи прийдуть до якого висновку, який це тиск був здійснений, які це погрози, і будуть кваліфікувати дане діяння, тобто від виправних робіт до безпосереднього ув'язнення. Лісівники кажуть, що борються з незаконною порубкою. Торік було зафіксовано понад 400, а вже в цьому році понад 200 таких випадків. Причетних до порушення лісівників звільняють з доганою, а на місцях розставляють камери відеоспостереження та проводять рейди. Сама ж Юлія Давидова каже, за наклеп в бік обласного управління лісомисливського господарства та образи на свою адресу вимагає для кривдників покарання згідно закону та вибачення.